Потужна злива минулого тижня у Дніпрі не обійшлася без прикрих наслідків. Найбільше звернень до служби порятунку надійшло про підтоплення. Потерпали переважно підвальні приміщення та приватний сектор. У Шевченківському і Соборному районах Дніпра вдалося відкачати близько 45 кубометрів води. Проте на цьому негода в Україні не вгамовується. Але небезпеку принесе сонце. З 23 по 27 липня оголошено нове штормове попередження та високий ступінь пожежної небезпеки. Синоптики обіцяють різке підвищення температури повітря та одночасно високу швидкість вітру. Небезпечне поєднання. Закликаємо бути обережними з вогнем в екосистемах і не відвідувати лісові масиви, не розпалювати там багаття і для відпочинку обирати більш безпечні місця.